Скажите пару слов нам. Кажу, а хто ви? Я издатель журнала «Горожанин», Юрин Юра. Ага, добре. Значить, я виграв позов у Миколаївської ТЕЦ. Заводський суд, суддя Кваша, розглядав справу, зобов'язав поновити безперебійне гаряче водопостачання, оскільки квартира з централізованим постачанням гарячої води. І є договір між мною і іншими споживачами, і Миколаївською ТЕЦ. Але Миколаївська ТЕЦ зухвало не виконує рішення суду. Вони подали апеляційну скаргу, апеляційний суд залишив рішення районного суду в силі, отже, воно має виконуватися. Проте рішення суду не виконувалося. Ще у квітні торік я подав у виконавчу службу виконавчий лист, і там було ж вказано про те, що слід зобов'язати поновити гаряче водопостачання безперебійне. Все літо, всю осінь рішення суду не виконувалося, обіцяли в жовтні почнуть, але і в жовтні рішення суду не виконувалося. І виконавці... А кого ви зараз непосередньо ждете? Я поясню, щоб ви зрозуміли саму... Там в мене часу дуже мало. Добре, рішення суду не виконується. Я подав заяву в прокуратуру порушити кримінальну справу по факту невиконання рішення суду. Її розглядав старший слідчий прокуратури Заводського району Рудий. Рудий. Він виніс постанову відмовити порушення кримінальної справи на тій підставі, що гаряча вода подається, рішення суду не подається. А справді вона не подається. Тобто він фальсифікував обставини справи. Він для того, щоб покрити невиконання рішення суду і відповідальність. І скажіть ваше фамілія, ім'я, отчество. Ільченко Анатолій Михайлович. Ільченко Анатолій Михайлович. Куди к вам обращатися, якщо можете сказати свій телефон, координати якісь? У мене є телефон мобільний, я його не пам'ятаю, можу сказати. Але вся біда в тому, що я подав заяву порушити проти Рудого кримінальну справу за фактом фальсифікації обставин. 25 травня, дотепер вони не дали мені відповіді, це я жду відповідь. Ну кажіть ваш телефон, щоб зараз ми... Зараз я знайду свій телефон, зараз я скажу мій телефон, і... так, зараз, мій телефон. Та домашній можете сказати, зараз. Ваш же, мабуть, все одно вже тут нарисували всі. Ось мій, запишіть собі, але його не треба показувати, добре? Запишіть. Тобто ви розумієте, зухвалість, прокурор, це вже навіть не мовне питання, це питання побуту. Вас не треба вести? Прокурори брешуть, розумієте, прокурори брешуть. Ну не всі ж прокурори, ви ж... А я не бачу також, що не бреше. Може ви бачите? Я його шукаю. Ну добре. Ви розуміли, про що йдеться? Чесність прокурорів, брехня прокурорів, от чому я й стою. Вони просто не відповідають. Ну а хто там виходив, давно ви вже стоїте? Та я спочатку без плаката прийшов і кажу, дайте відповідь, що ж таке, я вам подав скаргу на Рудого, а ви не даєте відповідь. Ну от зараз ви давно стоїте? Більше години, виходили. І що кажуть? Вони, виявляться, і не розглядали, і відповіді немає. Вони, ну а що, щось кажуть чи ні? Ну кажуть, зайдемо, що заходити. Зараз, якщо я зайду, ви мене обрежете, що я пользу братик чи штовхнув, чи ще. А так вони міліціонери стоять, вони на вулиці не посміють на мене напасти. Тобто купала брехня, ви розумієте? Я поняв. Причому, я кажу, можна збрехати і там, де не можна перевірити, брехня чи правда. А тут вони брешуть, де видно, що це брехня. І саме ТЕЦ визнає, що воду гарячу не подає, а вони пишуть, подається вода, рішення суду виконується.